Тиждень тому церква на вулиці Вовчинецькій в Івано-Франківську вже ставала об'єктом вчинення крадіжки. Невідомому зловмиснику вдалося викрасти незначну суму грошей і залишитися непомітним. Зловмисника розшукували в обласному центрі, але виявилося, що він приїжджий. Молодий чоловік наважився на злочин знову ж у цій церкві. Ось сліди його проникнення всередину Божого храму. На щастя, дзенькіт розбитого скла почули люди і повідомили про свої підозри у міліцію. Наряд патрульної служби прибув на місце події негайно. Шансів утекти у крадія не було. Обслідувавши територію, ми побачили розбите вікно в церкві. І, як пізніше з'ясувалося, коли видно було сліди проникнення всередину церкви. Коли командир взводу попав всередину церкви, подав нам сигнал, що там є людина, і затримав її на місці скоєння злочину, тобто всередині церкви. 22-річного мешканця Закарпатської області затримали з речовим доказом – грошима, поцупленими із скарбнички. Чоловік зізнався, що заради них приїхав до Івано-Франківська нічним потягом. За допомогою сокири зняв захисні решітки і через вікно заліз всередину. Дві аналогічні крадіжки з церков в Івано-Франківську він вчинив у ніч на 25 травня. Стосовно затриманого, порушені кримінальні справи. Згідно з Кримінальним кодексом, закарпатцеві загрожує ув'язнення на строк від 3 до 6 років.